В Миколаївському яхт-клубі знову запрацював турецький фонтан. Реставратори вчасно впорались з ремонтними роботами. Відкриття відбулось у рамках святкування Дня міста. Тож фонтан став ще й подарунком. Намагались встигнути до найголовнішого свята – дня народження Миколаєва. Встигли. Оновлене Спаське джерело зібрало біля себе чимало городян, які висловили щиру подяку меценату, без якого цього б свята не було. Для нього було принципово, щоб фонтан працював. Полтора місяця віддали цій роботі. Ми паралельно з водою. Я коли зрозумів, що вода може бути, я з Андрієм проконсультувався з Шинкаренко, тоді ми вирішили цей проєкт. Тому що без води, муляж фонтана – це не фонтан. Півтора місяця тут працювали історики, скульптори та каменотеси. Миколаївців дуже цікавило, що відбувається за будівельним парканом. Інтригою було те, чи зміниться вигляд споруди. Турецький фонтан, Спаське джерело, Султанське джерело – у нього багато назв, але призначення одне – постачати воду. Облаштував питне джерело ще князь Григорій Потьомкін, коли збудував на цьому місці свій палац. Фонтан практично не змінився з моменту спорудження, проте деякі зміни були. В радянські часи для чогось прилаштували поруччя. Крім того, з часом рівень ґрунту дуже піднявся. Це стало помітно з початком ремонтних робіт. Історики і майстри намагались надати фонтану первісного вигляду, хоча це було непросто. Ми основувалися в основному по фотографіям дореволюційним, тому що самі чертежі, якщо вони існують, то вони існують тільки в Санкт-Петербурзі, в воєнно-морському архіві. Ну, к сожалению, туда теперь попасть будет невозможно. Единственное, о них есть упоминание у Юрия Семеновича Крючкова в качестве ссылок в его документах. Но опять-таки не на фонтан, а просто на комплекс зданий этого дворца. Дана команда пустити воду, фонтан знову ожив, причому ця вода не з міського водогону. Історики знайшли справжнє Спаське джерело, яке давно вважали висохлим. Проклали труби, і миколаївці знову мають можливість насолоджуватись джерельною водою. Турецький фонтан запрацював, з нього йде джерельна вода. Люди з радістю її пробують. І ми теж вирішили нею посмакувати. Дійсно смачна. Відкриття справді вийшло урочистим. Міська влада і городяни сподіваються, що таке свято в яхт-клубі покладе початок цілій низці позитивних змін. Тим більше, що наступного року Миколаївському яхт-клубу виповнюється 130 років. В следующем году нашему яхт-клубу будет 130 лет. Уверен, что сегодня здесь присутствуют и народные депутаты, и другие уважаемые люди, которые приложат максимум усилий для того, чтобы мы нашли финансирование, для того, чтобы возобновить былую славу Николаевского яхт-клуба. Сейчас в работе документы, и областной совет выделяет средства для реконструкции баскетбольной площадки. И я думаю, ну, по крайней мере, я точно буду лоббировать тот процесс, чтобы бюджет следующего года хотя бы включили финансирование проектно-сметной документации по реконструкции, собственно, всего комплекса, а дальше будем уже стараться. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.